Доброго ранку. Ми раді вітати в прес-центрі медіагрупи «Накипіло» юристок Благодійного фонду «Право на захист» Анастасію Клімову та Анастасію Макєєву. Сьогодні поговоримо про права недокументованих осіб. І почнемо, мабуть, зразу із визначення цього поняття. Прошу, пані Анастасія, вам слово. Так, всіх вітаємо, мене звати Анастасія, юрист Благодійного фонду «Право на захист» Харківського офісу. По-перше, якщо дозволите, хотілося б розповісти саме про Благодійний фонд «Право на захист», хто ми та яку допомогу ми надаємо. «Право на захист» – це провідна правозахисна організація, що комплексно захищає права людей в ситуаціях конфліктів, катастроф, вимушених переміщень та уможливлює системні зміни, які попереджають такі ситуації. Основні напрямки нашої роботи – це юридична допомога, психологічна допомога, моніторинг на пунктах перетину та в колективних центрах. А також захист прав людей – це адвокаційні заходи на державному та міжнародному рівнях, збір даних для партнерських грошових програм, а також надання гуманітарної та допомоги майже по всій території України. З початком повномасштабного вторгнення Благодійний фонд «Право на захист» охоплює своєю діяльністю майже всю територію України. Усі послуги наших юристів фонду, вони є безкоштовними. Наші юристи та адвокати надають супровід у судах, захищають права людей, консультують з будь-яких юридичних питань, що стосуються вимушеного переміщення, як це можуть бути питання щодо трудових питань, сімейні питання, оформлення та поновлення документів, виїзд за кордон, реєстрація фактів народження, смерті на окупованій території України. Це може бути допомога щодо документування зруйнованого житла або пошкодженого житла, ну і тощо. Отримати допомогу юристів нашого фонду можете за контактними номерами телефонів 099 507 50 90, за контактним номером телефону саме Харківського офісу 063 182 65 62, а також у місті Харків за адресою вулиця Серпова, 4Б. Щодо питань недокументованих громадян. Відповідно до постанови Верховної Ради України про затвердження положень про паспорт громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон, паспорт громадянина України є документом, що посвідчує особу власника та підтверджує громадянство України. Питання недокументованих громадян залишається одним із найважливіших питань сьогодення. На жаль, частина вимушено переміщених осіб втратили документи, їх було знищено під час евакуації, переміщення. Дехто з них має змогу відновити ці документи самостійно. В деяких випадках, на жаль, особи самостійно не мають змоги відновити такі документи. Також трапляються випадки, коли особи взагалі не мали документів, що встановлюють особу, тобто мається на увазі паспорт громадянина України. Юристами Благодійного фонду «Право на захист» Харківського офісу з початку року було надано близько 300 консультацій з питань відновлення документів паспорту громадянина України. При цьому більше ніж 100 особам було надано саме вторинну правову допомогу, тобто юридичний супровід у питаннях відновлення документів. Дякую, Анастасія. Скажіть, будь ласка, чи в усіх обласних центрах є ваші представництва і чи можете ви допомагати людям з регіонів? Так, Благодійний фонд «Право на захист» надає допомогу по всій території України. Якщо в деяких населених пунктах фізично відсутні офіси, ми виїжджаємо в ці населені пункти та також надаємо там допомогу. Звернутися до нас можна і засобами телефонного зв'язку, і засобами електронної пошти, тому намагаємось допомагати якомога більшій кількості осіб у юридичних питаннях та інших питаннях, в яких допомагає фонд. Дякую. Розкажіть, будь ласка, детальніше про категорії людей, яким ви можете допомагати в межах діяльності вашого фонду. Так, Благодійний фонд «Право на захист» надає допомогу усім внутрішньо переміщеним особам та особам, які постраждали внаслідок військових дій. Дякую. І розкажіть, будь ласка, детальніше про круглий стіл, який нещодавно у вас відбувся, хто брав у ньому участь, для кого він взагалі був, на кого розрахований. Так, 9 липня відбувся круглий стіл. Метою заходу було обговорення питань, пов'язаних із обмеженням прав осіб, які втратили або ніколи не мали документів, тобто паспорта громадянина України. Також до заходу долучились представники державного сектору, Державної міграційної служби, безоплатної правничої допомоги, Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, громадських та міжнародних організацій. Нашою задачею на цьому заході було показати, що співпраця всіх учасників у процесі реалізації прав недокументованих осіб вона є ключем до забезпечення як найкращих інтересів таких осіб. Часто на новому місці внутрішньопереміщені особи навіть не знають, куди звертатися, де знаходиться найближчий підрозділ Державної міграційної служби. Постають найчастіші питання, як проходить процедура відновлення паспорта і що для цього потрібно, скільки це коштує і скільки часу займе саме процедура відновлення документа. І найголовніше питання – що робити до того. Без документу, що посвідчує особу, частина внутрішньопереміщених осіб позбавлена деяких прав. Але про це трохи пізніше. По-перше, хотілося б сказати, що відповідно до чинного законодавства процедура відновлення втраченого документа, якщо він був, відбувається таким чином. Особа звертається до правоохоронних органів з заявою про втрату або знищення документа. В подальшому отримує довідку, що документ дійсно було втрачено або знищено. Після цього особа може звертатися до Державної міграційної служби з заявою про виготовлення нового паспорта. Скажіть, будь ласка, які орієнтовні терміни відновлення паспорту, якщо він був втрачений? Відповідно до чинного законодавства, строк або 10, або 20 днів, в залежності від того, який адміністративний збір сплатить людина, це або виготовлення швидкого паспорту, або виготовлення паспорта в загальному порядку, особа отримує паспорт. Якщо паспорт виготовляється вперше, то це також 20 робочих днів, особа отримує цей документ. Розкажіть, будь ласка, про напрям допомоги особам без громадянства. Дякую за запитання. Хочу ще раз представитись. Мене звати Анастасія Макєєва, я юрист Благодійного фонду «Право на захист» з питань без громадянства. І на початку зафіксуємо, що люди до нас можуть звернутися за номерами телефонів 044 337 17 63, або, як казала моя колега, завітати до нашого офісу, який знаходиться по вулиці Серповій, 4Б. Тож, щодо нашого напрямку діяльності, який спрямований на допомогу особам без громадянства. Наш напрям діяльності «Допомога особам без громадянства» реалізується в рамках компанії «iBelong», яка була започаткована ще в листопаді 2014 року Агенцією ООН у справах біженців. І її основною метою є привернення уваги до вирішення питання без громадянства та вирішення саме цих проблем, з якими стикаються люди даної категорії. Що взагалі, хто такі особи без громадянства? В Україні на законодавчому рівні закріплено поняття особи без громадянства. Особа без громадянства – це особа, яка не розглядається як громадянин будь-якої держави в силу дії її закону. Також в 2021 році було доповнено нормою статтю Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, яка визначила правове регулювання саме визнання процедури особою без громадянства. І з цього часу люди, які не мали громадянства України або іншої будь-якої країни, незалежно від того, на законних чи незаконних підставах вони перебували на території України, отримали можливість отримати статус певний та документ, який посвідчує особу. Також слід розрізняти такий момент, що є недокументовані особи і особи під ризиком без громадянства. Недокументовані особи – це особи, які взагалі не мають жодного документу, тобто який би посвідчував їх правовий статус або громадянство відповідної країни. Але це не означає відсутність документу, що це 100% буде особою без громадянства, але є передумовою визнання особи без громадянства. Тобто це питання вирішується вже в процесі, коли ми спілкуємося з людьми. Особи під ризиком без громадянства – це такі особи, які мають громадянство, проте в силу певних обставин вони можуть їх втратити. Наприклад, це дуже розповсюджено серед громадян, які виїхали з тимчасово окупованих територій, певних районів Луганської та Донецької області та Автономної Республіки Крим, які були окуповані ще з 2014 року. Проблема складається в тому, що документи Державної міграційної служби не були відцифровані і не збереглися на паперових носіях. І тому підтвердити факт видачі документу паспорта до 2014 року в держави немає можливості або перевірити його справжність такого документу. Розповім щодо категорії громадян, які до нас звертаються і з ким ми працюємо. Безпосередньо це саме особи без громадянства. Далі це особи, які не обміняли вчасно радянський паспорт. Це діти таких осіб, які не обміняли радянський паспорт. Це діти, народжені на тимчасово окупованих територіях. Це люди, які отримували паспорти до 2014 року, як я зазначала. Категорія наших бенефіціарів – це така більш вразлива категорія. Серед них є люди, які відбували покарання в місцях позбавлення волі. Це бездомні люди, це внутрішньо переміщені особи, проте без відповідної довідки про взяття їх на облік. Це діти, які були народжені на тимчасово окупованих територіях. Це люди, які взагалі не було зареєстровано їх факт народження. Тож наша задача саме в документуванні такої особи, допомогти їй отримати відповідний правовий статус, це особу без громадянства, або можемо, в залежності від випадків, які там, вже отримання паспорта. Тобто, В цьому випадку запитання до вас. Які орієнтовні терміни теж отримання людиною документу, якщо взагалі вона вважається особою без громадянства? Я розумію, що там, мабуть, різняться, але від і до, якби, межі. Дивіться, якщо ми будемо говорити про саму процедуру визнання особи без громадянства, то вона триває від 6 до 12 місяців. Тобто людина звертається до Державної міграційної служби з відповідною заявою. Після цього вона отримує довідку про звернення, починається процедура. Під час цієї процедури здійснюється ідентифікація цієї особи, перевіряються всі викладені факти в заяві, встановлюється її належність або неналежність до громадянства України або іншої країни. Далі приймається рішення, чи визнається така особа особою без громадянства, чи відмова, наприклад, буде довідка з консульства про те, що вона там громадянка іншої країни. Після прийняття рішення про визнання особою без громадянства є 10 днів для того, щоб особа оформила собі посвідку на тимчасове проживання в Україні. Вона оформлюється на 1 рік, далі можна ще її продовжити на 1 рік. Після цього особа може звернутися і отримати дозвіл на імміграцію, потім посвідку на постійне проживання, далі може відбуватися процедура прийняття до громадянства і отримання паспорта громадянина. Загалом терміни від 6 до 12 місяців – це саме процедури визнання особи без громадянства. Якщо ми говоримо про встановлення належності до громадянства України, то там терміни трішки зменшення. Я зрозуміла, дякую. Не знаю, до кого з вас більше питання з приводу того, якщо, перебуваючи в Україні, іноземний громадянин втратив паспорт чи інший документ, який посвідчує особу, то чи може він до вас звернутися по допомогу? Відповім я на це питання. Тут треба теж з'ясовувати, якщо це іноземець, який втратив зв'язок з країною походження, не просто він його загубив, цей паспорт, а він був позбавлений громадянства в своїй країні. Тоді так, ми можемо співпрацювати з такою людиною і подавати, наприклад, її на процедуру ОБГ – визнання особи без громадянства. А скажіть, будь ласка, з якими складнощами стикається людина, яка втратила паспорт? Так, внутрішньо переміщені особи, документи яких було втрачено, стикаються з багатьма складнощами, але по порядку. Першочерговим кроком до задоволення базових потреб має стати саме забезпечення місця проживання особи після вимушеного переміщення. Відповідно до змін, які були прийняті 30 травня 2024 року, до постанови 930 було внесено зміни до пункту 7 порядку і було доповнено, що особа, у якої відсутній документ, що встановлює її особу, має право проживати у місцях місцях тимчасового проживання 60 календарних днів. Раніше було передбачено лише 30 календарних днів. На практиці ми бачимо, що за цей термін, навіть 60 календарних днів, не завжди особи мають можливість відновити втрачений документ. А по-друге, наступним етапом до забезпечення потреб особи буде отримання статусу внутрішньопереміщеної особи, відповідно отримання довідки внутрішньопереміщеної особи та виплат допомоги від держави на проживання. На жаль, без документу, що встановлює особу, така особа не має можливості отримати виплати допомоги на проживання. Наступним етапом буде отримання допомоги від міжнародних організацій, але у разі, якщо у особи відсутні банківські карти, а ми розуміємо, що без документу, що встановлює особи, банківську карту особа також не отримає. Щодо доступу до медичної допомоги, відповідно до Конституції України, кожній особі, яка знаходиться на території України, гарантується право на отримання медичної допомоги. В цьому випадку є можливість. А також щодо реалізації прав до доступу до адміністративних послуг, на жаль, в цьому випадку також, якщо особа є не встановленою, в неї відсутній документ, паспорт, отримати адміністративну послугу особа також не має можливості. Розкажіть, будь ласка, про практичні кейси, коли вам вдавалося допомогти в складних випадках людям отримати паспорт? Так, дуже багато подібних кейсів. Можу розповісти про один з них. Це коли до нас звернулася жінка, яка проживала у місті Чугуїв все життя, займалася господарством, вже вийшла на пенсію. Весь час також пропрацювала саме у місті Чугуїв на підприємстві. А після початку повномасштабного вторгнення була вимушена переміститися до міста Харкова. Під час переміщення, на жаль, втратила всі документи, в тому числі і паспорт громадянина України. Звернулась до нас. Під час першого звернення до Державної міграційної служби було виявлено, що в неї відсутні документи, невідцифровані документи і відсутня інформація про отримання нею паспорта громадянина України. Нами було вирішено зробити запити до Пенсійного фонду України, де вона отримувала пенсію на той момент. За допомогою Пенсійного фонду України ми отримали інформацію про те, що дійсно на момент 1991 року, як передбачено законодавством, вона проживала на території України та отримувала паспорт громадянина України. Після цього ми звернулися до Державної міграційної служби, надали копії документів, та жінка отримала паспорт громадянина України. А також серед цікавих випадків у нас було, коли звернувся чоловік, який в силу релігійних переконань відмовився від отримання паспорту у вигляді ID-картки. А чому йому потрібно було саме отримувати такий паспорт? Тому що він прострочив, протермінував вклеювання фотокартки по досягненню 45-річного віку. А чинним законодавством передбачено, що якщо особа протермінувала вклеювання фотокартки, вона зобов'язана здійснити обмін паспорта у вигляді книжечки на карточку ID. Але тут є виключення, якщо протермінування вклеювання фотокартки було під час за 30 днів до початку повномасштабного вторгнення, в цьому випадку паспорт є дійсним і його можна не обмінювати. Так от, до нас звернувся чоловік, він отримав відмову в Державній міграційній службі, в тому числі йому було повідомлено, що його паспорт вважається недійсним, і йому потрібно в обов'язковому порядку здійснити обмін такого паспорта. А ми звернулися до суду, і судовим рішенням було встановлено, що рішення Державної міграційної служби повинно бути переглянуто, та чоловіку повинні здійснити вклеювання фотокартки по досягненню 45-річного віку. Це такий цікавий і актуальний кейс на сьогодні. Ще хотілося б запитати у вашої колеги, з якими, в свою чергу, складнощами стикаються особи без громадянства? Дякую за запитання. Не дивлячись на те, що у 2021 році, як я зазначала, було визначено процедуру особи без громадянства, все ж існують фактори, які впливають на безгромадянство. І безгромадянство – це взагалі таке негативне явище, через які в людини через різні обставини відсутні документи, які посвідчує особу або її статус, і це породжує соціальну незахищеність, вразливість і перешкоди для інтеграції в українське суспільство. І такі люди протягом тривалих років не можуть вести повноцінний спосіб життя. До прикладу, в них відсутній доступ до медичної допомоги. Вони не можуть укласти декларацію сімейним лікарем. В них відсутній доступ до програми медичних гарантій. Якщо дуже багато є випадків, коли людина явні ознаки інвалідності є, але вона не може встановити інвалідність, тому що в неї немає документів, вона не може після цього отримувати соціальну допомогу як особа з інвалідністю. Далі це проблеми взагалі з отриманням будь-яких документів, укладання шлюбу, реєстрація народження дитини, працевлаштування. Вони працюють, наші бенефіціари, які до нас звертаються, вони всі вимушені працювати за рахунок тимчасових підробітків. Тобто в майбутньому вони позбавляють себе права на пенсійне забезпечення. В них відсутній доступ до будь-яких соціальних гарантій. Навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, в них немає доступу до гуманітарної допомоги, тому що в деяких випадках в населених пунктах приїжджають роздавати гуманітарну допомогу і їм не дають, тому що в них немає документа. Тобто це така категорія, це дуже вразлива категорія населення, яким ми намагаємося допомогти, стараємося допомогти всім, хто до нас звертається. Розкажіть, будь ласка, про безпосередньо вашу роботу з людьми, які до вас звертаються. Як все відбувається з моменту звернення і до надання допомоги вам? Дякую за запитання. Спочатку ми здійснюємо ідентифікацію такої особи, проводимо її інтерв'ювання, вивчаємо її історію, здійснюємо адвокатські запити до відповідних органів державної влади, підприємств, установ, звертаємося до консульства, далі здійснюємо супровід міграційну службу та в суди. Також наш фонд здійснює оплату дороговартісних послуг, наприклад, це звернення до консульства для отримання довідки про належність або неналежність до громадянства відповідної країни, бо бувають випадки, коли людина могла народитися в Казахстані, в Грузії чи десь інше, і потрібно отримати довідку з консульства, що така людина не набувала громадянства цієї країни, для того, щоб звернутися в процедуру особи без громадянства. І от наш фонд здійснює оплату таких послуг. Також ми здійснюємо оплату судових зборів за необхідності, коли треба звертатися до суду. Частіше з питань – це встановлення факту народження та встановлення факту постійного проживання на 1991 рік на території України. Можливо, ви ще хочете щось додати про роботу фонду? Так, також хотілося б додатково розповісти про те, що юристи нашого фонду виїжджають у місця тимчасового поселення осіб, як вже наголошували, також виїжджають у обласні центри, у віддалені населені пункти, де ми, окрім юридичних консультацій, надаємо також інформаційні, майже проводимо такі маленькі інформаційні сесії, тобто для того, щоб людина була більш обізнана щодо своїх прав та можливостей, ми це проводимо, це групові інформаційні сесії. Дякую вашому фонду за роботу і дякую за цю розмову. І я нагадаю, що в нас сьогодні були Анастасія Клімова та Анастасія Макєєва, це юристки Благодійного фонду «Право на захист». Дякуємо всім за увагу. Дякую.